Все, стали по парам, перший номер, боремося по заданню, приготовились. Пішли. У цих табористів на першому місці завжди тренування. Навіть під час канікул у дитячому таборі дзюдоїсти займаються спортом майже по 6 годин на день. Відпочивати особливо ніколи, адже змагання не за горами. Серед юних спортсменів є чемпіони та призери всеукраїнських і міжнародних турнірів. Три тренировки в день служат для того, щоб спортсмени могли підготуватися к соревновательному сезону, не отдыхать, а набрать форму к сезону соревновательному, стать сильнее. Через неделю у нас уже стартуют первые соревнования, через две недели у старших ребят будет чемпионат области, отбор на чемпионат Украины, который будет уже в начале октября. В конце сентября у них будет международный турнир в Варшаве, к которому мы готовимся. В этом году практически у всех детей будет по два, по три чемпионата Украины, которые своего рода уже являются отборочными на чемпионаты Европы и чемпионаты мира, поэтому им расслабляться некогда. Графік змагань розписаний вже до грудня місяця. Переможець та призер всеукраїнських і міжнародних змагань Іван активно тренується. У хлопця великі плани на спортивне майбутнє. Тут зв'язком нас дуже добре кормять, нравится новый корпуса сделали. Ближайшие цели занять какое-то место на чемпіонаті України, медаль привезти і взагалі по житті медаль олімпійську хочу. Не відстають від хлопців і дівчата-дзюдоїстки. Поліна – чемпіонка України, на тренуванні викладається по максимуму. Я хочу продовжувати тренуватися. Благодаря дзюдо я навчилася постояти за себе, виховують характер і перестала боятися на соревнованнях. Незважаючи на щільний графік тренувань, спортсмени все ж встигають брати участь у веселому табірному житті. Сергій навіть став містером Зоряного. В лагері проводився конкурс, раз от это решили сделать мистер Зоряний. От это мы решили, я решил поучаствовать, я выиграл этот конкурс. Дзюдо мне очень помогло, потому что я среди всех конкурсантов был именно самым спортивным и самым позитивным. Тож побажаємо нашим чемпіонам нових спортивних перемог та вдалого цікавого відпочинку. Марина Корнійчук, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.